3 грудня поліція отримала повідомлення про те, що невідомий демонтував зі стіни будинку платіжний термінал, в якому знаходилося 6 тисяч гривень. Чоловік забрав гроші, а термінал викинув у полі. Правоохоронці з'ясували, що злочин міг чинити 29-річний житель сусіднього села Грушево. Його розшукали та затримали, готівку вилучили. Окрім цього, під час огляду його автівки поліцейські виявили бойову гранату, яку вилучили та скерували експертам для дослідження. Наразі чоловіка помістили до ізолятора тимчасового тримання. Слідство у справі триває.